Наша екипа нащирала Благоєвичових у руським Крестуре, хтори ще зо скрецарством займає уж дуже як 2,5 децинії. Слободан, уж треця генерація у фамілії, гварі, що їм 8 марець перший заробок у року, а для неї найвекші. Та тиждень віде велика količина квеца, але то нам не велика količина спрям цілої производні. Главно найвіці ще передава балконські квеца, балконські і баштинські, там касніше, до заградки. То віде векша količина, але довший період передавання. Заробок кожен рік ще менший, бо евророчні. А всичко репроматеріал завоз, значить, як нам ще помер євро, так нам ще дракші. Ще називається кошта білька, а і стопені ж добиваємо за нього. То уж проблем муж довший час. Прето продукувателі квеця мушу продукувати ще веці і з усцо меншими трошками, щоб не мали втрати. Субвенцію у квецарстві нет, можливі лім повратні средства. Кет перше самі уложу до пластеніків, залівних системів, зогрівання і подобного, тоді можу достати скоро 50% вложеної вредності. Здавши і тото, але треба мати свою уложець.